і залишилось недовго. Будьте а в Україні! Геройство! А в Україні! Геройство! Які голосували за медицинську реформу? Які голосували за пенсійну реформу? Про це вже говорилося. Сергій Хаджинов з Автомайдану. Його полишили прав на 3 місяці. Тому що він начебто не зупинився на вимогу працівника ДАІ. Судді 3 народні депутати, Яценюк, Петренко і Пашинський, сказали, що вони в той час задоволені, що по черзі керували цим автомобілем. Вчення самого водія, одного з лідерів Автомайдану, його полишили право. Зрозуміло, для чого. Вони хочуть позбавити нас Автомайдану. Червона вона відкрито плюнула в обличчя закону, сплюндрувала Конституцію і просто, як ті дрібні жури. Уряд. Цей президент належить тільки своїй сім'ї. А зараз, друзі, для вас новини. Зараз створимо ми з вами. Слава Україні! Героям слава! І так само, як ми з вами уважно... Ну що, хлопці, дівчата, разом переможемо? Що відбувається в світі, що тільки відбувається в державі. Відчуваєте себе захищеною? Ні. Тому, друзі, на Майдані? На Майдані, так. На Майдані. І за цими новинами. На Майдані, так, а в Україні ні. Злодії обікрали Чернобильці, Луганці. Перша, це... А наші гроші видали силовикам. Але прохання, будь ласка, кухня потребує звільнення. Вони вигоріли. Багато. Слово посту для того, щоб ми з вами могли продовжувати нашу мирну акцію. Незважаючи, на жаль, на ті намагання влади все ж таки спровокувати нас, все ж таки, щоб наш мирний Майдан переріс якусь іншу форму. З підписом «Привіт славетної землі Тараса». Це Україна, це моя земля, де народились я і покоління.